Опалювальний сезон щойно розпочався, а жителі Львівщини вже знищили понад сотню дерев у гірських районах. Чи дійсно їх пускають на дрова, а не банально розпродують, розбиралася наш кореспондент Галина Якушко. У селі Дністрик Старосамбірського району зрубали понад 200 дерев. Це сосни, ялини, буки. Порушення зафіксували працівники екоінспекції. Кажуть, дерева були абсолютно здоровими і могли рости ще не один десяток років. Отоплювальний сезон почався, і жоден населений пункт там не газифікований. Тобто левова доля – це наслідки безвідповідальних людей, які таким чином вирішили обігріти свої домівки. Ділянка належить комунальному підприємству. Керівництво рапортує лісника, який допустив знищення здорових дерев, вже звільнили. А от знайти управи на жителів гірських сіл, кажуть, не можуть, бо ті живуть лише за рахунок деревини. Нині в районі понад 200 полурам, легальну деревину закуповують лише 10. Коли працює 200 лісопильних об'єктів, вечором одні на конях, одні на тракторах виїжджають до лісу, заготовляють деревину. Тобто крадуть. Ця деревина переробляється і вивозиться десь за межі району на продаж. Не можете охороняти? Йдіть у відставку, пропонують старосамбірські активісти. Лісівникам не вірять, мовляв, ті самі дають добро на вирубування дерев місцевим жителям і мають від цього зиск. Для того, щоб отримувати якийсь прибуток з того, на що не можна видати документ, вони забирають лісника. Дають посил місцевим жителям. Ми знайшли 20 погрузок, площадок для погрузки лісу. Місцеві жителі – це від безвиході стягують, продають на пилорами місцеві, і тоді вже можна сміло піти з пилорами і позбирати гроші. Це може зробити хтось з їхніх смотрящих. Утім, розбиратися в цій історії будуть уже правоохоронці. Екологи підраховують суму збитків за спилені дерева, а потім передадуть справу в поліцію. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.